Піснями, солодощами та привітаннями. Так справляли свій 20-річний ювілей музичний колектив «Радуга». Для гостей свята колектив підготував справжній концерт, який складався з двох частин – козацької пісні та музики, яку вони виконували на початку створення хору. Розкажемо далі детальніше. Прежде всего, я хочу сказать спасибо вам всем, кто пришел сегодня на наше мероприятие. Сяяли на солнце шабри запорожских, як вони на конях гнали ворогів. По царському роду нема переводу, війни його слава за нечині дні. 14 жовтня свій 20-річний ювілей відзначає слов'янський музичний колектив «Радуга». Напередодні дати ансамбль підготував концертну програму. Пісні вибирали різні. Першу частину пророчили до Дня захисника та захисниці України. А вже другу частину включали пісні, які вони виконували, коли вирішили створити ансамбль. Ваш замечательный коллектив «Радуга». Уже 20 лет. Давайте поаплодируем. 20 лет. Являются полноправным участником всех городских мероприятий, всех концертов. Сколько раз мы здесь вас неоднократно слушаем, слышим. И мы очень счастливы, что вы у нас есть. Такі замечательні, такі вдохновляючі, такі поющі. У 2001 році ініціатором створення колективу був Анатолій Лавіт, каже керівник ансамблю. На початку створення в колективі було 16 учасниць. Втім, кількість за 20 років змінилась. Нині у колективі 11 учасниць. Як-то стояли, а вони говорять: «А чого ти в чужому хорі поєш, а у тебе ти ж працюєш руководителем мікрорайону? А ти себе не зробиш». Я говорю: «А що я повинна зробити?» «Ну, можеш у себе на мікрорайоні?» Я говорю: «Я не знаю». «А ви?» Я йому, він говорить: «А я вже надумав». Локально, в кожному мікрорайоні. А потім в цьому конкурсі определити как бы лауреатів, а потім провести общегородський фестиваль такий. Чесно говоря, я дуже рад тому, що мене не забули. Спасибо большое, что пригласили. Я уважаю себя за то, что в свое время мне удалось, нам удалось с вами все-таки создавать вот такие коллективы. Вот. И хочу всем пожелать здоровья прежде всего. Кожен понеділок та п'ятницю вони старанно зустрічаються, співають пісні та готуються до нових концертів. Первое выступление для пенсионера именно было 14 октября 2001 года. А уже в том же 2001 году был и первый фестиваль ветеранской песни. У нас песни разного. У нас есть песни на русском языке, и на белорусском языке, и на украинском. Если украинский праздник, только на украинском языке. Уже там, а если смешанный, тогда прямо и на русском, и на украинском. Леонарія Федорівна каже, що у колективі завжди панує душевна та тепла атмосфера. Нині в ансамблі великі плани на майбутні концерти, адже вони є невід'ємними учасницями на всіх місцевих святах. Телеканал «С+» вітає слов'янський музичний колектив «Радуга» з ювілеєм. Бажаємо всім учасницям здоров'я, творчих успіхів та вдячних слухачів.